Міністр оборони Великої Британії Грант Шапепес під час візиту до Києва оголосив про виділення 325 мільйонів фунтів на закупівлю понад 10 тисяч дронів для Збройних сил України. Про це йдеться в повідомленні уряду Великої Британії. Під час свого третього візиту до України у супроводі голови Генерального штабу Збройних сил Британії адмірала Тоні Радекіна, Шапепес зустрівся з президентом Володимиром Зеленським та міністром оборони Рустемом Уеміровим. ШППС заявив, що Британія виділяє 325 мільйонів фунтів стерлінгів, це на 125 мільйонів більше за оголошену раніше суму, для постачання понад 10 тисяч дронів. Серед яких більшість – FPV-дрони, 1000 ударних безпілотників, а також розвідувальні та морські дрони. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.